Зараз поговоримо ще на одну тему. Українці вже звикли, що кожного разу, коли зростають ціни, людям кажуть, що це відбувається через зростання курсу долара. Але тепер склалася дуже дивна ситуація. Долар у нашій країні падає, проте ціни ніхто й не думає знижувати. Що це за нове торговельне диво? І чому українські продукти коштують більше, ніж європейські? Розбиралася Наталія Шумакова та Христина Гашенко. Гривня вгору, долар вниз. І хоча цифри в обмінниках тішать око, ціни на продукти засмучують. 130. Як до м'яса. Тут космічні є ціни. Дорожчає усе. Овочі, м'ясо та молочка. І ціновий рекорд цієї осені – картопля. 20 гривень кіло ціну поки не скидаємо. Аби зекономити, українці їдуть за продуктами за кордон. Приміром, до Польщі. На закупи вирушила і наша знімальна група. Ми порівняли ціни в українській столиці та польському Перемишлі. Та чи справді українцям доводиться рахувати кожну гривню? Щоб перевірити це, ми прийшли на звичайний столичний ярмарок. Молодий фермер Іван з гордістю показує урожай. Він засадив 80 соток і зібрав 8 тонн картоплі. Просимо зважити кіло. І одразу перша несподіванка. Українська бульба вдвічі дорожча, ніж торік. 20 гривень за кілограм. Цього року не урожай, через це дорога картошка. Є, але дрібна, мало. Але нічого, навезуть з Білорусі. Це той випадок, коли картопля була останнім продуктом, який ми з вами ще не завозили з інших країн. Але коли ми з вами завозимо овочі якраз в розпал сезону, це означає, що фактично Україна з одного боку є дійсно аграрною наддержавою, а з іншого боку ми з вами все більше і більше імпортуємо саме тих самих продуктів, яких ми завжди з вами виробляли більше, ніж взагалі нам потрібно. Та подорожчала не лише картопля. Вся городина зросла у ціні. Ми з вами дійшли вже до такої межі, коли якщо вони дорожчать, то вже дешевше завозити з-за кордону і навіть з країн ЄС. А все тому, що селяни не хочуть садити, аби потім продавати задарма. Невигідно, його все обробити, його виорати. Це все труд, це все наш труд. Ми продовжуємо контрольну закупку. Беремо дорогу картоплю, моркву і йдемо за молоком та сиром. Хочемо домашнього купити вас. Є сир, ось такий твердий сир, дуже вкусний, самі ми його виробляємо. Він йде 100 пляно молока. Ага. Коштує? Він стоїть 300 гривень. Валентина приїхала із Вінницької області. Продає молоко, масло та сир. Все це виготовляє на власній маленькій фермі. Бринза, вона, дивіться, вона йде малосольна, вона йде сочна, вона йде плотненька. Попробуйте, дуже смачна. За твердий сир віддаю 150 гривень. За останній рік він подорожчав на 15%. Зрештою, як і інша молочка. Тож для пані Марії такі ціни вже не по кишені. Тут космічні є ціни. Так як моєї пенсії, так цієї пенсії не вистачить. Отак от, якщо хоч щось треба придавлювати. Найдорожча стаття витрат – м'ясо. Тож не кожна українська сім'я може собі його дозволити щодня. Така 280 гривень коштує. Отже, рахуємо. Городина, м'ясо, сир, хліб. За все трохи більше, як 5000 гривень. Цього року ми бачимо картину, як ви розумієте, сумнішу. Ми бачимо, що 80% продуктів неакційних і не розпал сезону коштують в нас дорожче. Якщо раніше основною причиною подорожчання всі називали курс долара, то що відбувається зараз? Валюта подешевшала з півроку на 3 гривні. Сьогодні зафіксували найнижчий курс долара за останній рік. Многі недоумівають, що відбувається. Ну, що произошло? 3 мільярда доларів в Україну зайшло від інвесторів-нерезидентів на покупку українських гособлігацій. Навіть більше. Ну, це більше 3 мільярдів доларів. Порядка 2 мільярдів доларів зайшло під президентські і парламентські вибори. Аграрії в цьому році раніше почали продавати свою продукцію на експорт, і це дополнительно підстегнуло укріплення гривні в кінці вже літа, август-сентябрь. Тоді чому на українському ринку нічого не дешевше, а навпаки? І чи справді вітчизняні продукти навіть дорожчі за європейські? Дорожче чи дешевше? Щоб дізнатися, які ціни на продукти у європейських сусідів, ми вирушаємо у Польщу. До найближчого міста Перемишлі від Львова треба здолати майже сотню кілометрів. Траса міжнародного значення Львів-Шегині без ям та вибоїн. То шлях долаємо швидко. Біля кордону черга, легкові авто, мікроавтобуси та вантажівки. Всі в Польщу і чимало людей їдуть саме на закупи. Сметана, масло, ну, переважно таке молочне, йогурти, ну, все для дому, сир. Ціни набагато дешевші, в половину, ніж в Україні.
Якби було у нас дешевше, то б не їздили, не купляли. У черзі додому полік Жегош Гайдук. Чоловік із сім'єю в Україні гостював 2 дні. Каже, за цей час добре вивчив асортимент в місцевих крамницях і помітив, різниця між цінами і зарплатами завелика. У нас зарплата є вища, дуже вища. Чи на ваші ціни то маєте дуже гірше, ніж в Польщі. Високі ціни, правда? Маєте високі ціни. До ваших зарплати. Їхати далеко у Польщу за продуктами українцям не потрібно. Поруч із кордоном європейці збудували цілу мережу супермаркетів. Тож біля магазину десятки мікроавтобусів із українськими номерами. Люди вантажать цілі ящики з продуктами. Саме тут зустрічаємося із пенсіонеркою Надією Макар. Жінка двічі на тиждень із Львівщини приїжджає у Польщу за харчами. Разом із нею йдемо купувати необхідне. Пані Надію, з чого починаємо? Що зазвичай ви купуєте найперше? Беремо наші яблука теж. Дивимося, по чому тут яблучка. Читаємо яблуко по акції, бачите. Акційні яблука на українські гроші 20 гривень. Поруч картопля. Картопля по 3 злотих за кілограм. То так десь виходить 21 десь гривень на наші гроші. Тож поки ціни цілком українські. Йдемо далі в відділ молочних продуктів. Один з найдешевших і найпопулярніших. Різниця в цінах тут дуже відчутна. Серед них, рахуй, 13 гривнів. Йогурт великий 350-400 грам, а в нас за такі то без акційні. Якщо акційний, то взагалі береш по злотому по 10, виходить 11 гривнів за йогурт. Ну, то великі є. Молоко теж 2 злотих, то рахуй за 13 гривнів літра молока, а в нас 24-25 літра молока. Кілограм свиної вирізки не повні 100 гривень, а ось серед ковбасних виробів найпопулярніші польські порубки. 700 грам сосисок – 40 гривень. 8 гривень пачка виходить на сьогоднішній день. Яблука, картопля, м'ясо, сир, сосиски, молоко і не тільки. Чималі пакети із продуктами пані Надія виносить із супермаркету. У чеку 116 злотих. Рахуйте, 650 гривень всі мої закупи. Що то в нас на цілий місяць вистачає то. Так що вигідно, по-любому. Тож чому така цінова різниця і чому міцна гривня не знижує вартості товарів? Одна з причин – податки. В Україні ПДВ 20%, у Польщі – від 3 до 8. Та й підхід у торгівлі в нас різний. В Європі супермаркети отримують прибуток від великих обсягів, а у нас – від націнок. Це віч бідності. Да? Тобто бідні ринки, бідні потребительські ринки, вони завжди страждають від домінування крупних торгових сітей, які заробляють на торгові націнки. Тому що якщо населення бідне, воно не буде покупати велике кількість товарів. А відтак, аби ціни йшли вниз, зарплата людей мають іти вгору. Христина Гшенко, Наталія Шумакова, Геннадій Анікеєнко, Юрій Голубінка та Денис Швець. Подробиці тижня, телеканал Інтер.